Перед членами депутатської комісії представники теплопостачального комунального підприємства «Смілакомутеплоенерго» прозвітували про проходження минулого опалювального сезону та фінансові показники діяльності підприємства. За опалювальний період 2022-2023 року було реалізовано 32 984 гігакалорії теплової енергії на суму 96 552 356 гривень. При цьому спожито природного газу на 6 008 000 метрів кубічних, на суму 66 410 746 гривень. Обсяг споживання згідно договору постачання природного газу «Нафтогаз Трейдинг» на 22 рік, 23-й, становить 7 200 000. По суті, ми зекономили 1 200 000 кубів газу. Дебіторська заборгованість за надані послуги на початок опалювального періоду становила 25 443 699 гривень, в тому числі 23 734 649 – це населення. Дебіторська заборгованість за дані послуги на 8.05.23 року становить 37 562 321 гривна. Із них по населенню 33 442 262 гривні. Населення недоплатило за теплову енергію 21%. Різниця становить 10 791 гривна. Ну, як правило, там 60% населення до опалювального періоду сплачує. Подано до суду на сьогоднішній день 654 заяви про стягнення основного боргу. На яку суму? Задоволено судом на загальну суму зараз 8 906 115 гривень. Сплачено з них боржниками в розмірі 2 мільйони 939 тисяч 852 гривень. Депутати поцікавилися планами щодо підготовки до наступного опалювального сезону. Заступник директора підприємства зосередився на модернізації та покращенні обладнання на котельнях. Буде модернізуватися дві котельні, це 18 та 12 котельня. Буде встановлене наявне в нас нове обладнання з четвертої котельні, буде переставлятися на цій котельні. Четверта котельня – це дерев'янка, вона закрита, ну, вона робоча, вона закрита, просто вся потужність перекидана на першу котельню. Ми з неї знімемо котли, вона не працює, там вісман котли стоять. Ми поставимо нові котли на 12-ту котельню, це лікарня. Сімашка. Mm-hmm. І ми поставимо на 18-ту котельню, нам потужності вистачає. 18-та – це районка. Да, і 18-та буде між тим, ще й універсальна, буде працювати вона як на пелеті, так і на газі. Що у вас з пелети? Що у вас залишилось? З пелетою звіддавали, що залишилось, що буде. Тут питання таке, що коли ми проведемо модернізацію, буде проведений новий розрахунок потреби на наступний рік, і тоді вже можна буде точно сказати, скільки потрібно буде палива. Що стосується лікарні, там же ж в нас теж якийсь пілетний чи який котел стоїть? В лікарні стоїть пілетний котел, так як ми планували, ми його запустили. Так, а навіщо ж ми туди ще газовий ставимо? Краще всього зробити універсалізацію котелу, тому що пілети не буде, ми доведеться дровами топити, ще чимось. У нас поки є ліміти, поки в країні все добре, є газ, ми повинні зробити так, щоб котельні були максимум універсальні. Лікарня в нас працює на дровах, на пелеті і на газу. І так має залишитися. 15-та котельня універсальна. На 15-тій котельні працює газовий котел і працює. Ну, ми цей сезон пройшли на пелеті. От. І зараз те ж саме буде по Сімашка і по районки. 15-та – це Яблунівка. А на якому етапі реконструкція 25-ї котельні? Це проєктне будівництво готовий. Він проходить експертизу. Зараз тепер у нас питання по двом іншим проектам. Це по електриці, по газу. Там трішки інша історія. Там проєктанти будуть малювати собі окремі проекти по під'єднанню зовнішньому. От, там трохи може затягнутися. Ну і плюс по ВОТГЕО. Чому заплановані модулі? Тому що в будь-якому разі ці модулі потім можна буде
переміщати і так далі, тому що не, ну, нема сенсу будувати там котельню як стаціонарну, якщо модулі, якщо там збільшиться, зменшиться навантаженість, у нас є можливість доставити котел, прибрати звідти котел. Я розраховував так, щоб все було максимально гнучко і універсально.